українську літературу через подкасти, хімію в Тіктоці, а фізику на велосипеді. Саме так шкільної програми навчають найпрогресивніші вчителі в Україні. А сьогодні гість програми «Форум ТІВІ» – володар звання найкращого вчителя України за версією Global Teacher Prize Ukraine Артур Пройдаков, вчитель української мови та літератури. Артуре, для мене честь та велика приємність сьогодні з вами спілкуватися. Вітаю вас, доброго вечора, тому що у Києві вже вечір. Добрий вечір, і мені дуже приємно спілкуватися з вами і бути в ефірі. Дякую. Отож, ви знаєте, я запросила вас на це інтерв'ю перш за все, аби довести в чергове і тим, хто вчить, і тим, хто вчиться, що навчання сьогодні – це круто, навчання сьогодні – це сучасно, і навчання сьогодні – це цікаво. І саме такі прогресивні молоді вчителі, як ви, це в чергове доводите. Артуре, ви народилися в місті Стаханів, що зараз на окупованій Луганщині. Зараз викладаєте українську мову та українську літературу в школі. Школі в Києві. До того ви викладали на Луганщині, Закарпатті та Сумщині. Розкажіть, будь ласка, що вплинуло на ваш вибір саме педагогічної кар'єри? Ну, насамперед, я з раннього дитинства дуже захоплювався українською культурою. Я шанував українську музику, дуже любив український спорт. І я намагався навколо себе поширювати саме українську культуру, оточувати себе українськомовним культурним середовищем. Потім я також мав досвід роботи ще в Криму, і це був міжнародний дитячий центр «Артек», де я працював спочатку як педагог-організатор, а потім заступник директора з виховної роботи. І в «Артеку», на той час це український «Артек», український Крим, і я тоді зрозумів, що мені дуже хочеться спілкуватися із дітьми, дуже хочеться досягати із ними успіхів у такій колективній співпраці, коли я бачу як педагог результати діяльності тимчасового дитячого колективу. І потім я вирішив, що це можна все вдало поєднувати. З одного боку, поширювати, популяризувати українську мову, українську культуру, українське слово, і відтак поширювати це серед саме молодіжної аудиторії. Тобто спілкуватися з учнями різних вікових категорій. Ну, в основному це середня і старша школа. І я почав працювати, власне, ви правильно кажете, ще в Стаханові на Луганщині, ще до війни, яка розпочалася в 2014 році. Ну і надалі я зі свого шляху не відступаю, продовжую працювати в різних регіонах України. Зараз я в Києві. Ну і я жодного разу не думаю про те, що це якийсь хибний шлях, а навпаки, я впевнений, що я перебуваю на правильному шляху, на правильному напрямку. І, власне, премія Global Teacher Prize Ukraine 2021 – це, ну, як такий, знаєте, дуже хороший мотиваційний чинник, що все, що я робив до цього, це було правильно, і треба і надалі продовжувати свій шлях. Абсолютно, і це черговий доказ того, що ви на правильному шляху. Артуре, завдяки вашій праці як вчителя, учні маленьких українських міст складали ЗНО на 190 балів і вище, а також вже після першого курсу в університетах знаходили роботу в СММ та копірайтингу. Під час уроків ви проводите опитування в Телеграмі, дивитеся відео з Тіктоку, аналізуєте блогерів україномовних з Інстаграму, слухаєте пісні онуки, Океану Ельзи, і загалом робите все можливе і неможливе, аби закохати учнів в українську мову та в українську літературу. Звідки у вас такий творчий підхід до уроків, та яка ваша кінцева мета як вчителя? Мені здається, що уроки української мови та літератури в школі – це не лише про теорію і про вивчення якихось теоретичних там фактів або інформації. А для мене уроки української – це про серце, тобто про душу і про відкритість. І мені важливо, щоб учень або учениці не лише знали якісь певні правила, винятки або закономірності, а ще й просто долучалися до світу української культури, до світу актуальної сучасної української культури, та, яка твориться не на сторінках підручника там 19, 18 чи 20 століття, а й та культура, яка є зараз. І тому мені здається, що вивчаючи правила української мови через тексти сучасних українських музичних виконавців, наприклад, там поп-музика Тіна Кароль, Велбой, або реп Калуш, не знаю, там, можливо, поп-співачка Христина Соловій, Латець Фауна, Альона Альона і купа-купа нових імен, які не присутні в програмі української мови літератури, які не присутні в підручнику, але вони є на вустах і вони є в медіапросторі, то так цікавіше і так легше достукатися до сучасних підлітків, саме використовуючи сучасні зразки актуального українського мистецтва.
Чому я це використовую? Тому що це цікаво мені, насамперед. Я сам перебуваю на тому етапі, коли я захоплююсь українською культурою, я намагаюся пізнавати як світову культуру, так і українську. І я хочу ділитися цією інформацією із учнями, це раз. А по-друге, мені цікаво, як вони рефлексують, як вони реагують на, власне, ось цю сучасну українську культуру. І мені здається, що такий підхід, він цілком слушний, він цілком логічний, тому що ми з дітьми перебуваємо на одній хвилі, і ми разом намагаємося вивчати сучасні аспекти і мови, і літератури. Артуре, я зараз, знаєте, ви це все говорите, я зараз в цю секунду дуже заздрю вашим учням, тому що сама б хотіла хоча б на один урок потрапити до вас, перейти в той час, коли ще вчилася в школі, в гімназії це було, і послухати ті лекції, які ви проводите. Ви вже почали про це говорити, але я ще хочу на цьому заакцентувати нашу увагу. Я наведу вашу цитату. В одному з своїх численних інтерв'ю, особливо останнім часом, ви сказали, далі ваша цитата, якби моя воля, я б взагалі давав менше теорії, а зводив би до того, що треба вчитися грамотно писати, розставляти розділові знаки, структурувати все, а також публічно виступати. Тобто, це кінець цитати. Тобто, наскільки я розумію, головне для вас у вивченні української мови – це практичність її застосування сучасними українцями, українськими дітьми. Так, абсолютно правильно ви сказали, абсолютно правильно зацитували, тому що просто інколи, особливо в середній школі, ми поринаємо у світ теорії, вивчаємо особливості різних частин мови, поринаємо в особливості такої теорії, яка, в принципі, по факту, на виході після школи, вона не відіграватиме вирішального значення, як на мене, знову-таки, можливо, це таке суперечливе твердження. Але що ми хочемо бачити на виході? Ми хочемо бачити дітей, які вміють мислити, дітей, які вміють писати, дітей, які вміють структурувати свої думки і, власне, виступати публічно. Мені здається, що чинна програма з української мови, вона не передбачає дуже великого саме навантаження в годинах на розвиток публічного мовлення, виступ перед аудиторією і, власне, на написання есе. Це залишається ініціативою вчителів на місцях. Тобто ми самі даємо завдання домашнє, завдання на саморозвиток, написати есе на ту чи іншу тему. І мені здається, що це мало бути все-таки більш продумана саме державна програма, коли всі школярі всієї України намагаються і навчають основи написання есе, намагаються виступати перед учнями, можливо, у форматі TEDx-конференції, можливо, можна взяти навіть такий орієнтир, виступати, демонструвати свою думку без читання з аркуша, а просто вільно підготувати якусь певну доповідь на якусь певну актуальну тему і ділитися цими думками з учнями. І плюс, звичайно, що правильно писати і правильно намагатися структурувати свою думку. Тому що інколи програма 7-8 класу, як на мене, вона переобтяжена, власне, теоретичною інформацією. Звичайно, що це добре, оскільки ми будемо знати теоретичну інформацію, ми зможемо потім порівняти це при вивченні іншої, наприклад, мови. Так, це 100% актуально. Але все-таки я думаю, що це не так нагально потрібно саме для дітей там 11-13 років, які змушені вивчати цю теорію, і через цю теорію вони, наприклад, як на мене, забувають про пріоритети, власне, про те, для чого потрібна українська мова в сучасному українському просторі. Або вивчаючи забагато теорії, до якої вони до кінця не розуміють, де вони будуть її застосовувати, можуть втрачати інтерес, так, в тому числі до навчання. Артуре, я ще хочу, ми вже поговорили про вивчення української мови, на ваш погляд і ваш сучасний підхід до її вивчення. Я ще хочу коротко спитати вас щодо вивчення української літератури сучасними дітьми, особливо старшокласниками. Чому? Тому що якщо взяти шкільну програму українських шкіл, особливо старших класів, то там, будьмо відвертими, там багато песимізму, там багато драми, суму, цих страждань, так? Творчість Шевченка, твори «Хіба ревуть воли, як ясла» повні, Панаса Мирного, «Кайдашева сім'я», «Нечуя Левицько» та багато-багато інших прикладів. Я зараз не хочу образити, так, або сказати в якомусь негативному ключі про твори цих письменників, але для дітей того віку, ну, можна припустити, що воно дещо обтяжливо, так? Яким є ваш особистий підхід до вивчення української літератури зараз в школах? І найголовніше, знаєте, що мене цікавить? Як, на вашу думку, зацікавити сучасних дітей читати? По-перше, щодо творів, які
проникнуті песимізмом, так можна сказати. Сучасна програма з української літератури старших класів, 9-11 класи, вона побудована за історико-хронологічним принципом. Тобто ми читаємо твори кінця 19 століття, потім початку 20-го, і аж наприкінці 11 класу ми доходимо, власне, до сьогодення. І то не факт, що завжди доходимо, до, встигаємо через якісь певні різноманітні чинники. І, звичайно, що тут ми читаємо твори, які презентують літературу того часу, тієї доби, а там такі історичні реалії були не надто оптимістичними. Самі розуміли, склад України, Україна перебуває в покріпаченні Російської імперії, і Україна бореться за своє національне визвольнення, якісь переживання, за своє визнання, власне кажучи. І, звичайно, що це знаходить відображення в літературі. Як це подавати учням, як про це говорити з учнями? Я намагаюся у своїй діяльності всі твори програмові, які є в українській літературі, намагатися розглядати разом з учнями з точки зору сучасної особистості. Тобто ми шукаємо і не зациклюємося лише на історичних особливостях тієї чи іншої доби. Звичайно, ми враховуємо цей історичний контекст, але він не є пріоритетним для нас. Для нас важливо розуміння психології героїв, для нас важливо розуміння мотивації персонажів, що спонукає їх до дії, якими є, власне, особливості спілкування, комунікації, взаємодії між героями. І ми це переносимо на сучасність, і ми розуміємо, що, в принципі, ось ті взаємостосунки між героями, ось цей ментальний світогляд принца, він залишається актуальним і сьогодні. Це, наприклад, яскраво засвідчує повість «Кайдашева сім'я», яка була екранізована в Україні серіал «Спіймати Кайдаша». І от ми бачимо, що реалії кінця 19 століття, вони знайшли своє яскраве втілення вже в Україні 2000-х років, по суті. Тобто ми намагаємося дивитися на ці твори з точки зору сучасного читача. А як щодо того, щоб зацікавлювати читанням взагалі дітей, ми на уроках обов'язково читаємо голос десь за рулями, десь ми намагаємося імпровізувати, навіть там долучати якісь елементи акторської майстерності для того, щоб максимально передати зміст прочитаного. Ну і плюс я мотивую своїх учнів читати не лише в межах шкільної програми, а і поза межами шкільної програми. Тобто я паралельно їм також лагідно українізую і популяризую творчість сучасних українських письменників Макса Кідрука, Сергія Жилина, Юрія Андруповича. Тобто мені йдеться про те, що за межами шкільного курсу також є сучасна актуальна українська література, і про неї також варто не забувати. Ну, але взагалі тут йдеться ще про особистий приклад. Тобто я багато читаю, я про це публічно звітую в Інстаграмі, у Фейсбуці, я залишаю там свої поради щодо того, що подивитися, що почитати. І також немало важливим є приклад батьків. Тобто якщо в сім'ї читають, то звичайно, що і учень або учениця будуть брати приклад з батьків, наслідувати. Тому я думаю, що тут питання дуже багатоаспектне, як зацікавити дітей читанням, тому що тут, напевно, має бути ціла державна програма підтримки читання, популяризація читання, причому не лише для дітей, а й для дорослих. Так, тому що саме з сім'ї починається виховання, ми про це всі дуже добре знаємо. Артуре, ви так само на одному із своїх недавніх інтерв'ю говорили, згадували про те, що сьогодні сучасний вчитель як блогер, порівняли його з блогером, це були ваші слова. На вашу думку, яким сьогодні має бути сучасний вчитель, аби надихати учнів вчитися? Сучасний вчитель повинен першим, він буде стресостійким, повинен бути, тому що педагогічна робота, вона є непередбачувана. Оцей перехід із режиму офлайн-навчання на онлайн-навчання не для всіх був такий, знаєте, дуже поступовий, а навпаки такий гнучкий і динамічний був цей процес. І тому я думаю, що вчитель завжди повинен залишатися в ресурсі, як то кажуть. Тобто він повинен мати сили... Говорячи мову Інстаграму. Так, він повинен мати сили і для елементів навчання, і для, власне, збереження себе в цьому світі, який дуже швидко змінюється, в якому все дуже, насправді, багато інформації продукується щодня. Також вчитель повинен бути креативним, 100% залишатися на рівні такому креативному. І по-третє, що мені здається, вчитель повинен бути присутнім в медіапросторі, вчитель повинен шукати свій голос або педагогічний стиль і не боятися його висловлювати, тобто ризикувати. Тобто, як на мене, сьогодні вчитель повинен вести аккаунт в Інстаграмі або Фейсбуці. Це якби
ну вже 100%. Це навіть не сьогоднішній день, це навіть вже вчорашній день, потреби на вчора це треба було зробити, тому що насправді дуже багато уваги прикута до сучасних вчителів, і ми повинні розуміти, що ми є такими, ну, соціально відповідальними, і за нами стежать і учні, і батьки, і колеги, і ми насправді повинні не боятися творити якісь нові сенси, ділитися своїми поглядами на освіту, ділитися своїми думками, ділитися своїми враженнями, і повинні, ну, я, наприклад, у своїй діяльності намагаюся завжди пропагувати і українську мову, і українську літературу, і українську культуру. Я цього не цураюся, я знаю, що багато людей, які там підписані на мене в соцмережах, вони там потім цікавляться тими книжками або тими фільмами, які я там прочитав чи переглянув, і вони також долучаються до цього. І так само, і ви на початку казали про те, що є вчителі і в Ютубі, є вчителі і в Тіктоці, і це також кожна із цих соцмереж, це як таке віконечко для популяризації свого предмету, для популяризації взагалі науки і шкільної освіти. Тому я думаю, що ми маємо використовувати різноманітні канали комунікації, не замикатися лише в кабінеті своєму, де ми викладаємо, або в приміщенні школи, а не боятися виходити за межі. Навіть, можливо, не тільки в Україні, а й за межі, за кордону України, виходити, спілкуватися і поширювати корисну інформацію. Абсолютно. І те, що ви також часто згадуєте, що ви б хотіли своїм досвідом тепер, як переможець такої премії престижної, ділитися з іншими вчителями, які, можливо, на шляху пошуку своїх підходів до викладання. Ви знаєте, Артуре, ви коли говорили про те, що вчителі мають бути присутні в соцмережах, вести свої сторінки, мені згадалися такі українські мем, його часто поширюють в українському сегменті Фейсбуку, коли називається «Вчителька на морі», знаєте, і вона така вся з зошитами, правильно, з указкою. Тут в мене виникло питання, як розмежовувати особисте життя, якщо ти вчитель, особливо молодий, як у вашому випадку, так? І, наприклад, життя, яке ви б хотіли, аби бачили ваші учні? Дивіться, я, наприклад, для себе не бачу цієї проблеми. У мене одна сторінка і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і де я балансую на межі особистого і на межі професійного. Я вважаю, що вчитель повинен пам'ятати, що він не лише вчитель з великої літери і всюди, на дворі, в супермаркеті, не знаю, в будь-якому середовищі він залишається вчителем, а треба пам'ятати, що вчитель – це людина. І навпаки, те, що властиво в будь-якій живій особистості людині, має бути властиво і вчителю. Зараз ми знаємо, що така епоха нової епоха справжньої щирості, епоха нової такої реальності. І насправді, якщо вчитель є трушним, ми можемо знову таки сказати, є таким щирим, і він показує своє особисте життя і в соцмережах, і ділиться якимись корисними лайфхаками, корисними речами, то навпаки це буде бонус. Я намагаюся дотримуватися такої, не знаю, пропорції, напевно, що десь 60/40 на користь професійних таких своїх досягнень. Тобто я десь 60%, напевно, більше пишу про роботу, про обмін досвідом, про свої погляди на освіту і взагалі на українську мову, на українську літературу. Але водночас я залишаю місце і для своєї сім'ї, для свого особистого простору, тому що є чим ділитися, і це, дай Боже, щоб були тільки хороші новини, звичайно, що і на одному, і на іншому просторі такому. Але я думаю, що це не є проблема, тому що в соцмережах люди хочуть підписники, і наші учні, і батьки, і колеги хочуть бачити не лише людину-професіонала, а й насамперед людину зі своїми плюсами, зі своїми мінусами. Тому я думаю, що треба якраз ділитися і чимось особистим, і ділитися професійними здобутками також. Артуре, за що ви любите свою роботу? За те, що я постійно перебуваю в творчому пошуку, за те, що я постійно шукаю якісь нові підходи, і, наприклад, навіть зараз, завтра у мене є 5 уроків у школі, і по завершенні там інтерв'ю я буду готуватися до завтрашніх уроків. І мені цікаво завжди готувати щось цікаве, доступне, щоб було цікаво і мені, і учням, тому що мені не цікаво написати один конспект і з ним ходити 5 років до кожної паралелі класів. Мені подобається ця професія за те, що я можу сам розвиватися, сам прокачувати свої якісь навички і скіли. І це, мені здається, дуже важливо, те, що я маю бути в тренді, маю бути в курсі актуальних подій, різноманітних змін, новацій, для того, щоб бути актуальним і для учнів, зокрема, тому що вони дуже швидко дізнаються все нове, дізнаються всю нову інформацію, а мені доносити їм інформацію про українську мову, про українську літературу, зокрема, але сучасною, доступною мовою. Ви знаєте, Артуре, коли я готувалася до сьогоднішнього інтерв'ю і переглядала відео з інтерв'ю ваших учнів, я помітила один такий спільний займенник. Коли вони всі говорили про вас, у них світилися очі. Вони говорили про вас як про супергероя.
наші вчителі такі, він і такий, він і так вміє так. І це, знаєте, свідчить про те, про щирість, по-перше, з вуст дітей, а про те, що справді ви для них не лише як вчитель, але як друг, порадник і в тому числі супергерой. Я на завершення нашої розмови хочу запитати вас, Артуре, про те, які найзворушливіші слова ви коли-небудь чули від своїх учнів. Можливо, трішки таке персональне запитання, але я впевнена, що у вас були ці слова, які ви досі пам'ятаєте. Я пам'ятаю дуже добре те, що мені казали ще в Ромнах на Сумщині, про те, що ми не очікували, що уроки української мови можуть бути такими. Або до вас уроки української мови асоціювалися з чимось нудним, нецікавим, а ось зараз вони сприймаються як щось цікаве, жваве, веселе. Тобто уроки української мови можуть бути веселими, де можна посміхатися, сміятися, і це абсолютно окей. Тобто для мене ці слова є завжди дуже важливими. Ну і багато учнів дякували мені за те, що ми разом долали такий важкий тернистий шлях до складання ЗНО, як шкільний учитель і там клас, де є там 20 дітей, 25. Ми разом готувалися до ЗНО, там 10-11 клас, виконували різноманітні завдання. І насправді це дуже зворушливо, коли ми ось цей шлях подолали, і потім здобуваємо позитивний результат, і це щирі емоції дітей. Тому я, от, напевно, такі слова можу пригадати. Артуре, я вас щиро вітаю із цією перемогою, і я абсолютно впевнена, що вона є заслужена, і попереду у вас ще більше перемог та нових відкриттів. Нехай так і буде. Дякую вам, та сподіваюся, так і буде. Дякую. Друзі, ми сьогодні в ефірі Форум ТВ говорили з вчителем української мови та літератури, який здобув премію найкращого вчителя України. Артур Пройдаков сьогодні був у нашому ефірі. Мене звати Роксолана Буяк. Дякую, що були з нами. Не забудьте про наші сторінки в Ютубі та на Фейсбуці. Дякую, що дивилися. На все добре.